ты, Рось, ты влево. Назад, Максим! Дай, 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 дай ему шесть. Е, е, Роман, е, Роман! Киньте на себе. Сарвощі, на Сарвощі, Данило нижче, Данило нижче. Один. Довго. Сам бодя. Сірий, сірий, сірий. Сюди ближче. Артур місце, Артур місце. Ростик, підійди, Ростик. Підійди туди. Ростик є. Бери, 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 Данило, бери. Для кута є! Іди, Володя, йди. Іван, ззаді гравець, Іван, йди туди. Сам серий, сам, тікай, Ростик, дай Ростику, дай, дай Ростику. Давай вперед, на хід, а ти довго. Ох. Де ти вдарив? Грай, Рості, Рості, Рості. Є бровка, є бровка. Контролюй!
Васик! Розвертай! Грай, Ростик, грай, грай, грай! Не тихайся, не тихайся, в другу сторону! Дай, дай! Пас віддати, пас віддати! А не туди! Атакуй! Давай, Данило! Є Рома, Рома, відкривайся, Рома! Пустий! Вратар є! Де Рома, іди! Сам, Макс! У м'яча! Пас віддати! Сам! Дай! Пас віддати, Макс! Голову, Даня! Йо! Зараз вдарю, вдарю. Не розігруй! Володя, та не що, Володь! Тема, тема! Чиста! Вчора, біжи. Артур! Що він має з цим м'ячом робити? Вперед, біжи ще мозки, кидай в рецьоти вперед! Вєрі, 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 спокійно, вєрі, Артур, вправо, постик, підійди до вратця. Макс, вправо туди. Пас віддати, Рості. Вєрі є. Та нема, он! Вірман! Іди сюди! Матик, давай сюди. Сзади, Боня, сзади! Довго, Рості! Там, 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 там! Тому! Тому! Відійди звідси від лінії! Давай цей, можна... Пас віддати! Пас віддати! Здорово, здорово, Наді, здорово! Так, здорово! Один, один! Вище, вище, Назар! Вище! Вище, йди, йди! Маріт, Вєрей! Спокійно, другу сторону! Вище, Назів! Вище! Дай, Вєрей, є! Все удар! Пути! Придирай! Як то на спата в тебе! Куда б'єт? Все, все! Придирай! Добре! Пас віддати, Макс, пас віддати! Все, Макс, все, все! Атакуйте! Все, Макс! Ростик, ти слід! Сюди йди! Володі! Сюди йди! Ти стоїш, дивишся футбол! Не кидайся, не кидайся! Назик, не губи! Там! Там! О, сміло! Сміло, тому вигірувати можна! Назик, не губи, наступи! Середину! Куси є! Куси, Саша, працюй! Іди сюди, Куси! Ляшчук, де є? Давай, біля! Куси, сюди йди! Добре! Право, тут кислота є, грає! Володя вже, все ж! Не бійся! Іди сюди, чого ти ривиш? Ти мені можеш сказати, що тебе щось болить чи ні? Ти мені можеш сказати, що тебе щось болить? Ром, треба було на себе. То чого ти не говориш? Чого ти ривиш? Чого ти не говориш, що тебе щось болить? Привай,
нас сюди постать. Давай, Біжи дальше, давай. Бери. Через 10 хвилин. Саша, йди, біжи туди. Пас, пас. Тікай, Андрій, тікай в зону. Не туди. Ай,
Назик, до нього хтось з ножку туди, Андрюха! Павло, ширше, не туди, Павло, не туди! Пойте. Не кидайся, Назик, не кидайся, не кидайся. Кіно. А до м'яча! Назар, Назар! Йо-моё! Ширше, Назик, ширше, Назик.